Багато речей насправді робляться в Чернівцях вперше. І в тому числі вперше ми будемо проводити конференцію TEDx, яка вже, скажімо так, зарекомендувала себе в багатьох країнах, в багатьох містах. Ми хочемо, щоб Чернівці було сучасним містом. А сучасне місто має бути інноваційним, має бути креативним. І це стосується всіх сфер життя. Дуже сподіваюся, що на вихідних нас чекає цікаве спілкування, цікаві ідеї для того, щоб ми розвивалися динамічно, були сучасними. І, власне кажучи, закликаю чернівчан, активних чернівчан відвідати цей захід, для того, щоб ми поспілкувалися і згенерували якісь нові напрямки, нові ідеї. TEDx Чернівці – це всесвітньо відома конференція ідей, де поширюються ідеї варті реалізації, варті втілення, інноваційні ідеї. Ми дуже сподіваємося на підтримку активної громади міста, на підтримку молоді, на підтримку своєю участю, тому що коли ти відвідуєш такі заходи, які тебе надихають, то тобі хочеться і навчатися, і змінювати своє місто. Власне, спільними зусиллями ми хочемо добитися такого прогресу, прориву і актуальних таких дій з боку і молоді, і чернівчан. В всьому світі ця конференція відбувається в великих містах. В Україні ми 10-те місто, яке приймає TEDx. В Чернівцях є прихильники цієї конференції, які так само відвідують українські TEDx. А також в Ютубі дуже багато цікавих відео, які можна подивитися і для себе дізнатися цікаву інформацію. Я сподіваюся, що конференція, яка відбудеться у нас 28 лютого, вона і TEDx взагалі, він стане щорічним, тому що Чернівці, TEDx Чернівці можна проводити раз в рік. І те, що почують наші слухачі, наші відвідувачі, буде їм корисно і, напевно, стимулює їх до якихось якісних, цікавих змін в своєму житті. І це принесе користь нашому місту.